Збройні сили України! Слава, гордість, міць країни! Захищають мир, свободу, служать рідному народу! Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері, батьки, шановці, вихованням послідовним, відчуттям патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили. Вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож шануємо в день святковий всіх без винятку від військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.